Знання – це інформація, але не кожна інформація може стати знаннями. Агротренд форум. Практичні рішення та досвід для розвитку вашого агробізнесу, технології обробітку ґрунту, система захисту та живлення, якісний насіннєвий матеріал, техніка для оптимізації та заробітку, впровадження елементів точного землеробства, інновації в енергонезалежності. Агротренд форум – це 2 роки успіху, 4 конференції, понад 500 аграріїв-відвідувачів, ефективний формат та ряд схвальних відгуків. Цьогоріч проект масштабується. 10 конференцій. Зручність в логістиці для відвідувачів. Міжнародні експерти. Компетентні спікери. Понад 800 учасників. Відвідувачі, власники, керівники та агрономи господарств. 95% – цільова аудиторія. 20 успішних комерційних компаній аграрного ринку. Практичні рекомендації. Інновації для оптимізації роботи підприємства. Будь в агротренді. Реєструйся вже сьогодні.